Вітаю, друзі! Це моє третє україномовне відео на моєму каналі. Дякую за ваші коментарі та підтримку. У цьому відео я зроблю просто мега фартовий розіграш подарунків разом з партнером цього випуску компанію доставки піци на дровах Лап'єц. І ми розіграємо монету 10 гривень, покриту справжнім золотом 999 проби та смачнючі піци. Обов'язково дивись повний випуск та став лайк, умови участі далі в відео. У цьому відео я покажу вам всі пам'ятні монети 10 гривень зі сплаву на основі цинку, що вийшли на цей час. Тираж всіх монет по 1 мільйону штук. Ну, це не дуже багато, та в обігу такі монети майже неможливо зустріти. У мене є на каналі відео, де я розраховуюсь цими монетами в магазинах. Ваша перша колекція. 10 гривень? Да. Шикарно. Да. Дайте щось поінтереснее. Поінтереснее? Да. Ссылку на це відео я додам у описі. А зараз я покажу вам дуже красивий альбом. Поїхали! Перша монета, вона присвячена вшануванню мужності та героїзму захисників Донецького аеропорту кіборгам, які обороняли його протягом 242 днів. Монети у банку були ось так запаковані по 25 штук. Зараз купити таку монетку можливо від 30 до 15 гривень за одну штуку на спеціалізованих сайтах або на зустрічах колекціонерів. Наступна монета – День українського добровольця. Вона продовжує серію Збройних сил України, присвячена самовідданості, мужності та героїзму захисників України. Наступна монета присвячена сторіччю створення українського військово-морського флоту. У мене є окремий огляд цієї монети. Ну, послання буде в описі. Ви мене часто запитуєте, де я купую такі роли монет та просто монети. І я записав для вас відео, як я купив їх у банку в Одесі. Та показав, як реагують звичайні продавці на такі монети. Повний випуск також буде у описі. Це відео я би додав до категорії більш, ну, розважальних, як, наприклад, і відео, які знімають мої друзі з каналу Лап'єц «Піца на дровах». Там більш розважальний, пізнавальний та контент для відпочинку, та ще й смачний. І давайте зараз я анонсую наш мегафартовий розіграш подарунків. Третє місце – це 5 неймовірних піц для переможця. Друге місце – це 10 смачнючих піц для переможця. Ото паті можна буде собі організувати. І перше місце – це монета 10 гривень, яка покрита справжнім золотом 999 проби. І плюс 2 будь-які піци на вибір. Умови дуже прості. Став на паузу це відео, підпишись на канал Лап'єц «Піца на дровах», посилання буде у описі. І залиши коментар під цим відео. Як на каналі Лап'єц «Піца на дровах» буде 1000 підписників, я у прямому ефірі розіграю всі ці подарунки. Але важливо, щоб підписки були відкриті. А у яких містах діє цей конкурс, дивись у кінці цього відео. Ну або у описі до нього. Монетку КРАС 6322 солдат, покриту справжнім золотом, я відправлю переможцю разом з іншими призами. Ось так вона виглядає. Ця монета присвячена багатоцільовому повноприводному автомобілю, призначеному для транспортування особового складу, різних вантажів військових частин, підрозділів спеціального призначення та миротворчих сил ООН. Автомобіль КРАЗ 6322 «Солдат» – це базовий автомобіль Збройних сил України. Може використовуватися як баласний тягач для транспортування літаків на аеродромах. Він має виняткові характеристики з прохідності, маневреності та швидкості в найскладніших природно-кліматичних і дорожніх умовах. Ну, як у нас в державі. Наступна монета присвячена українським військовим фахівцям, учасникам багатьох миротворчих місій. З 1992 року в міжнародних миротворчих операціях взяли участь майже 40 тисяч українських військовослужбовців. Український бойовий резерв налічує майже 330 тисяч осіб, більшу частину якого становлять ветерани війни в Афганістані.
Наступна монета, яка продовжує серію Збройних сил України, присвячена військовим медикам. Людям, чия професія поєднує в собі медичні та військові знання, які саме віддано служать батьківщині, щодня рятуючи її захисників, здійснюють подвиг милосердя, мужності та стійкості. Наступна монета – повітряні сили Збройних сил України. Повний огляд цієї монети також є на каналі. Монета присвячена одному з носіїв бойового потенціалу Збройних сил України, потужному технологічному виду Збройних сил України, який є одним із головних інструментів стримування військової агресії проти України. Наступна монета – День пам'яті полеглих захисників України. Повний огляд монети є на каналі. Присвячена увічненню героїзму і вшанування пам'яті військовослужбовців та учасників добровольчих формувань, які віддали життя в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Наступна монета – це Державна прикордонна служба України. Монета присвячена правоохоронному органу спеціального призначення, на який покладається завдання щодо забезпечення недоторканності державного кордону та охорони суверенних прав України. Одним з обов'язків Державної прикордонної служби України є участь в взаємодії зі Збройними силами України та іншими військовими формуваннями у відбитті вторгнення або нападу на територію України Збройних сил іншої держави або групи держав. Тут ми бачимо, що є місце для монет, які ще й не вийшли, але плануються. Ну, це дуже зручно. А справа, я додам монети в позолоті. Це 999 проба, і їх зробили для мене на замовлення. Ну, і саме цю монету я розіграю. Як отримати призи? Монету та піци. Прямо зараз підпишіться на канал Лап'єц «Піца на дровах». Залиши коментар під цим відео. Та як на каналі Лап'єц буде 1000 підписників, я у прямому ефірі розіграю подарунки. І важливо, щоб підписки були відкриті. Я знаю, що ви дивитесь мій канал з різних міст. Цей конкурс діє у таких містах, як Харків, Львів, Вінниця, Івано-Франківськ, Луцьк, Хмельницький, Стрий. Піци можливо вибрати на сайті, я додам його у описі. Якщо у вас інше місто, то ви можете заїхати і забрати піци самостійно, або передати можливість отримати ваш виграш друзям з цих міст. А монету я відправлю безкоштовно по території України в ваше місто. Буду чекати на ваші коментарі під цим відео, пишіть, як вам цей альбом, і до зустрічі в наступному відео. Бувайте! Thank you.